Про активність виборців звітують на Дніпропетровщині. На одній з спецдільниць голосування закінчилося. Причому що зранку. Про перебіг волевиявлення в регіоні та деякі інші деталі можемо розпитати у Наталії Світлової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Наталя. Власне, а де це? Що за спецдільниця, де голосування вже завершено, причому з самого ранку? Так, вітаю. 100% виборців ще до 11 ранку проголосували у міській лікарні міста Тернівка на Дніпропетровщині. У день голосування там знаходилось 8 десятків пацієнтів. Про завершення процедури голосування сповістив Павлоградський відділ поліції. Порушень виборчого законодавства також, йдеться у повідомленні, не зафіксовано. Незалежні спостерігачі на Дніпропетровщині нині фіксують досить активну явку у день голосування. Більшу, ніж середню по Україні. Також є інформація, що дві дільниці не відкрилися вчасно і вже фіксуються поодинокі випадки порушень виборчого законодавства. Докладніше про це пропоную послухати у прямій мові. Нашому спостерігачу повідомили про те, що вже зафіксовано 11 випадків спроб винести виборчі бюлетені з дільниці. Тобто виборці отримують виборчі бюлетені, намагаються його одразу покласти в сумку та вийти з дільниці. Ми думаємо, що на цій дільниці, можливо, є спроби якось фальшувати. Ми маємо вже факти винесення бюлетнів, вже маємо навіть факти і затримання, вже проведені обшуки. Також ми маємо факти фотографування бюлетнів в кабінеті. Це також заборонено законом, це порушує таємницю голосування. У Дніпрі на окремих дільницях кажуть, що нині активно голосує молодь, а ранок – це традиційний час голосування старшого покоління. Пік активного голосування зазвичай припадає на 13-15 годину дня. Тож, з якими сподіваннями приходять люди на голосування, пропоную послухати. Вот смотрите, с внучкой пришли. Хочется, чтобы в стране наконец был порядок, чтобы нормальные были на все цены адекватные, вы сами понимаете. На лекарства, на коммунальные, на продукты, на жизнь. Моя мечта это то, чтобы Украина перестала быть олигархичной. Надежд мало, хотелось бы просто стабильности. Я пришел сюда ради будущего нашей страны в первую очередь, то есть... Возможно, мой голос, конечно, не решит ничего, но голос большинства решит все. Это ближайшие 5 лет, это наша жизнь, это будущее нашей страны, это будущее наших детей. За порядком під час виборів на Дніпропетровщині стежать понад 11 тисяч правоохоронців. Усі інші подробиці та подальші новини будемо повідомляти у наступних випусках «Часу новин». Студія.